Щонайменше 479 мігрантів були врятовані в територіальних водах Іспанії 14 і 15 липня внаслідок операції у Гібралтарській протоці у морі Альборан. Відтак, служба порятунку на морі виявила 12 човнів із людьми, патрульні катери цивільної гвардії рятували ще 100 чоловік. У районі Гібралтарської протоки були виявлені ще 6 човнів, понад 100 врятованих неповнолітні. Мігранти доставлені в порти Андалусії. Нагадаємо, раніше біля узбережжя Іспанії врятували більше 400 мігрантів.